Швидко, смачно, дуже кляпа вам готує піскарьова. Музика зі смаком. Всім привіт, це знову я і дуже скучила за солоденьким. Хоча, звичайно, літом треба берегти фігуру. Але коли нам, справжнім жінкам, хочеться солоденького, то всі печалі нам просто зайві. Ну що ж, ви готові, дівчата? Зараз буде просто удар по нашій фігурі, але така насолода для наших смакових рецепторів. В таку спеку хочеться сорбе. І сьогодні ми будемо готувати лимонне сорбе. Ви готові? Поїхали! Візьміть 4 цілих лимони, 5 бананів, пів кілограма цукрової пудри і 2 ложки лимонного соку. Крок номер 1. Лимони і банани ми очищаємо від шкірочки і ріжемо на шматочки тоненькі-тоненькі. Додаємо цукрову пудру. Крок номер 2. Лимони, банани разом з цукровою пудрою взбиваємо в блендері. Додаємо лимонний сік і я дуже люблю додати трошки льоду. Але слідкуйте, щоб вам було не дуже солодко, я люблю менше цукру. Все, ретельно взбили в блендері, тепер знімаємо і відкладаємо в контейнер на 8 годин. Ставимо в морозилку. Але не забувайте, що кожну годину вам потрібно буде ретельно перемішувати нашу суміш, щоб вона була за консистенцією дуже однорідна. Якщо, звичайно, у вас є мороженеця, питання знято. Але якщо ви будете уважні, можна і без мороженеці зробити страву номер 1. Страву нашого спекотного літа. І вона називається лимонне сорбе. Я бажаю вам смачного, і мені залишається тільки одне – покликати вас до столу! Все буде смачно, все буде кльово, ваша Таня Піскарьова.